На полі бою перетворилися вулиці грецького міста Галаксідон. Зброя – пакети з пофарбованим борошном. Учасники висипали одне на одного 2,5 тонни борошна. Це щорічна традиція. Започаткували її ще 2 століття тому. Тоді місто захопили турки і забороняли фестивалі. Тож греки посипали одне одного попелом і танцювали на вулицях. Згодом золу замінили на борошно.